Мастер-шеф-професіонали. Новий сезон у суботу о 19:00 на СТБ. Якщо дере у горлі... Фьорда! При подразненні... Фьорда! Мушу їхати. Та болі... Фьорда! Фьорда – сучасні смачні та м'які пастилки. Містить три натуральні компоненти, які сприяють створенню захисної плівки. Відновлює стазову, обволікає та зволожує твоє горло. Фьорда огортає, горло захищає. У формі спрею з одного року. А Томка з роботи? Спускалась сходами. Не так стало і ногу зламала. Сходи. Теж користуюсь. Мабуть, кістки геть крихкі. Я наступна. А Ната з роботи? Кісточки треба не перемивати, а зміцнювати. Ми з чоловіком дізналися, що через брак кальцію та вітаміну D3 кістки у старшому віці можуть тріскатися і ламатись. Тому приймаємо кальцій D3 Нікомет раз на день. У жувальній формі різних смаків. Кальцій D3 Нікомет. Міцність ваших кісток. Даруй особливе тим, кого любиш. Економія до 50% на всю парфумерію і засоби для догляду за обличчям та тілом. Першить у горлі, сів голос. Розпочинається кашель. Двохфазні льодяники «Бронхалик» володіють протизапальною, обволікаючою та антимікробною дією. «Бронхалик» – від кашлю льодяник. Коли в гості приходить онучка, трапляється всяке. Микита частенько літає в космос, а Ніна мало не щоразу біжить марафон. Решту часу, завдяки регулярному прийому кардіомагнілу, Ніна та Микита продовжують жити своїм нормальним, активним життям. Адже щоденний прийом кардіомагнілу знижує ризик утворення тромбів і розвитку інфаркту міокарда. Кардіомагніл – маленькі сердечка для активних сердець. Закладений ніс заважає працювати. Закладений ніс змушує дихати ротом. Закладений ніс не дає спати. Для відновлення носового дихання спробуй Евказолін. Евказолін починає діяти за 2 хвилини та зберігає свою дію до 12 годин. Спрей Евказолін сприяє відновленню носового дихання. Евказолін створений для вільного дихання. Дихай носом. Евказолін. Мамо, з ним Янгола. Ой, навіщо? Кіндратій, не можеш нормально увійти? Це день Янгола ж. Якщо серце, Корвалтат Екстра потрійної дії. Допомагає зняти стрес, подолати спазм, розширити судини серця. Від усього серця. Корвалтат Екстра. Потрійний ефект, бо серце тільки одне. Застуда, антифлу та назол. Проти симптомів застуди. Антибіотики впливають на мікрофлору кишечника та можуть викликати діарею, здуття, дискомфорт у шлунку. Я мама з досвідом. В таких ситуаціях обираю Лактіалі Жерміна. Лактіалі Жерміна – просто відкрий та випий. Лактіалі Жерміна попереджає небажані ефекти антибіотикотерапії. Мамо, а в нас животик вже не велить! Коли антибіотик, тоді Лактіалі Жерміна – пробіотик. Ми в Нурофен розуміємо. Сьогодні багато речей можуть викликати головний біль, але він не має вас зупиняти. Відчуйте швидкість знеболення з капсулами Нурофен Експрес Форте. Ви піклуєтеся про себе та близьких, ми боремося з головним болем швидше, ніж звичайні таблетки. Знов якесь подразнення у роті. Можливо, це запалення. Хлопці як малюки, все тягнуть до рота. Добре, що від запалення у роті є стоматофіт. Натуральний розчин. Екстракт семи лікарських трав, що має антибактеріальну, протизапальну та в'яжучу дію. Стоматофіт. Експерт при запаленні рота для всієї родини. Для дітей – спрей стоматофіт Аміні. А відтепер новинка. Спрей для дорослих – стоматофіт Ейр. «Слід» – нові серії завтра о 18:00 на СТБ. А там дівчата, кістечки треба не перемивати, а зміцнювати. Кальцій D3 Нікомет. Подбаємо про силу кісток вже зараз. Рік незламності українського бізнесу. Королівський смак. Тут. На варті продовольчої безпеки. Фавбет. Тут. Підтримуємо український спорт. Карпатська джерельна. Тут наповнюємо життям. Золотий вік. Тут бережемо рідну красу. Нестримний дух України. Тут горді бути українським. Answer. Тут творимо стиль свободи. Star Brands.
Тут снеки виготовляємо, героям допомагаємо. Рік незламності. Разом стояли, разом переможемо. Я почуваюся такою слабкою, я не впораюсь. Упораєшся. Навіть не май сумнівів. Коли темрява огортає наше життя, ми запалюємо світло. 2, 3, 4, 5. Здатне осіяти цілий світ. А сміятися можна? Світло наших посмішок. Очей, сповнених любові. Бачити твої щасливі очі і розуміти, що життя прекрасне. Світло великих справ. Наші продукти, наші зерна, наші поля. Це все воно в нас. І неймовірних страх. Ага. Світло, що веде по сліду. У вас на телебаченні всі такі проникливі. То дивіться. І проливається на правду. Правда. Світло для кожного. Наша команда побувала у самому пеклі. Яке дарує надію. Я завжди буду поруч з тобою. Мільйонам. Цієї весни наше світло горітиме. Я не зважала на це. Історії жінок. Я кажу їм, я хочу на нуль. Чия сила і незламність. Вона їздила в гарячі точки і спасала дітей. Хто їм допоможе? У мене зараз коло 400 дітей. Міцніші за зброю. Моя дівчинка, ти ж молоденька зовсім. Позивний Надія. Ти залізна, але все ж таки ти жінка. З 19 березня на СТБ. Завтра. То вона вагітна від вас? Усі пішли геть. Як топ-акторка серіалу «Слід», мама-фанатка Діва Монро, яка вчить світським розвагам, безстрашна мама-гімнастка цирку «Дю Солей». Ви вважаєте, що страх – це гарний інструмент виховання? Вчитимуться світло любові. Супермами. Прем'єра. З понеділка по четвер на СТБ час нових серій улюбленого серіалу «Слід». Час нових випусків «Супермами» та прем'єра історії про нескореність та істинну любов. Дивися з тебе, і все буде Україна. Добрий день, не хочете поговорити про «Кращ»? У «Комфі» багато товарів з позначкою «Кращ». Це значить, що вони топ за свої гроші. А ще й доставка в квартиру за гривню. З вас гривня. Зараз так багато причин для головного болю. Від головного болю я приймаю «Фармадол». Тримай. І голова не болить. Фармадол. Таблетки від головного болю. Леоніде Петровичу, щиро вам дякую. Пошуки героя. Зустрічаємо наших із полону.